Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Пропоную вам зараз одразу ж почати милуватися виробами чудової майстрині, яка прийшла до нашої студії. Вироби з войлоку, майстриня, фельдмейкер – це Олена Устинова. І я дуже рада, що ви прийшли до нас сьогодні. Ви принесли з собою надзвичайну кількість, багато їх. Ось такі от шарфи, палантин. Можна називати як завгодно ці речі, але вони виконані вручну, вони виконані без єдиного шва, вони звалені, і ми сьогодні про це будемо говорити. І є ще вироби дуже тонкі, які можна носити влітку, коли є спека. І ще такі от чудові котики. Тож, я думаю, що ми зможемо зробити сьогодні багато чого, ми зможемо показати і розказати, як же все це робиться. І дуже мені хочеться, щоб люди побачили майстрів, справжніх майстрів, які живуть у нашому місті. І знали, що все ж є на кого рівнятися, є до чого намагатися йти. Так? Доброго дня, Олено! Здравствуйте, Юля. Я опять рада вас видеть. И мне очень приятно, что мы сейчас с вами встретились после карантина, и есть возможность подвести итоги вот этого периода жизни, который мы провели практически все в затворничестве, и поделиться тем, чем, по крайней мере, я занималась в это время. Потому что, с одной стороны, нам раньше все время не хватало времени, и все время думала о том, господи, как бы мне успеть сделать то или сделать это, или попробовать что-то новое, там, заняться какой-то работой новой, встретиться, там, почитать книжку. А 3 месяца, которые мы провели дома, нам дали возможность, конечно, заняться всем тем, чем я, по крайней мере, не занималась до этого и откладывала на потом. Вот, поэтому за вот этот срок я сделала какое-то количество палантинов, которые, конечно, можно носить вечером и в летнее время. И у меня было время для нового хобби, которое вылилось вот в таких котов-рюкзаков. То есть они, конечно, поднимают настроение. Знаете, вот когда вы принесли до нашей студии, мне здалося, что просто, ну, звичайні коти, от які дивляться на нас, вони десь тут вони з'явилися. Ну, насправді дуже гарні і така от у них дуже гарна постава. Вони або сидять отак, склавши лапки, і або можуть там можуть там собі піднімати можуть лапки. Да, ага. Почесать нос там как-то. Они могут поменять супер шарфик. Да, і це ж рюкзачки. А можна подивитися ближче? Мені дуже хочеться подивитися на того котика, який зараз надягнув шарфик. Подивіться, це, ну, це просто витвір мистецтва, зваляний вручну. Цей котик має очі, носика і вуса навіть у нього є. Просто супер. З таким рюкзаком можна ходити куди завгодно, подорожі, так? Коти піднімають настроєння всім вокруг, тому що з ними починають фотографуватися. Вот, когда его одевает кто-то себе на спину и идет с ним, как, ну, как с рюкзаком, значит, была такая история, что у меня приятельница зашла в магазин, в супермаркет, сделать покупки. И к ней подходит охранник и говорит, можно я посмотрю, что у вас за спиной? Потому что охранники, которые смотрели в монитор, они сказали, посмотрите, пожалуйста, там пришла какая-то покупательница с котом на спине, разберитесь, что с ней. В общем, он когда увидел этого кота, я так и подумала, он просто справжний, цей котик. Очі у нього теж, подивіться, які об'ємні, великі. А уси? Та вуса це взагалі. І брови навіть є. У мене этот кот, он какой-то как дедушка. Он такой мудрый и с таким настроением. Он смотрит вот на мир и думает, ну-ну. Что вы мне еще расскажете? Вот они все со своим настроением. Угу. Вот. И у каждого свой характер получается. Хорошо можно поменять шарфики. Там вот в том коте есть несколько вариантов теплых шарфиков. Так, в него вот они с собой там уже лежат внутри. А я уже бачу, да. Тут вони є, да. Ці шарфики. А, там ось вони. Це можна ці шарфи носити і підбирати до вашого вже гардеробу, щоб конечно ви з цим котиком гармонійно виглядали. Ось дивіться, які шарфики є. Є синього кольору, є блакитного. Ось такі два шарфики в нього. А тут дуже багато місця, насправді. Да. Можна покласти все, да, що вам тут треба. І ходити. Ну, я думаю, що в магазин за такими покупками дуже його шкода Нет, носити. Ні, звісно. Ну, як рюкзак, ну, для самого необхідного, там, бросити кошелек, телефон, там, косметичку якусь. Місця достатньо. І взимку він же буде вас зігрівати, цей котик. Так.
Гарний, просто надзвичайно. І тут дуже міцні шлейки, я вже бачу, такі от, як у звичайному рюкзачку. І є застібка, замок. Ось так, защібається дуже міцно, щільно, і, будь ласка, ви вже можете його надіти, носити. І тут він так само прив'язаний, дуже міцні оці шлейки, вони тримаються. Котик, ну, просто супер. І в нього такий животик, бачите, в цей животик залазить багато чого. Ну, він такий, да, він любить покушати, він добряк. Тому в животик можна положити багато. Але, ну, це така ваша особиста ідея була? Ні, це не моя ідея. Є замечательний мастер у нас в Україні, Марина Бескаравайна, яка придумала вот эту ідею з котами. Вот, эти коты у нас сейчас пошли, конечно, по всей Украине. И не только по Украине, она занимается этими котами. И я, конечно, тоже, когда увидела это, я увлеклась вот их изготовлением. Ну, то есть, конечно, это, скорее всего, не будет основной моей направленностью в работе. Но все равно сделать там для своих внуков, для своих детей, для своих близких. И вообще, конечно, я считаю, что в любом творчестве нужно периодически экспериментировать и что-то делать новое, потому что ты, когда переключаешься на какой-то новый объект работы, у тебя потом, а после того, как ты их закончил, ты можешь вернуться к своему основному направлению, у тебя будут другие идеи уже исходя из того, что ты сделал еще что-то здесь новое. Вот. Ну, это и, справді. Да, я всегда стараюсь сделать что-то там не такое, что я делаю обычно. Вот в скором времени у нас приедет тоже замечательный мастер, который будет собирать мастеров и своих коллег, там, которые она будет учить делать обувь. Угу. И тоже меня пригласили, потому что мы... Мастера все в основном общаемся в интернете. А сейчас появилась возможность просто увидеться. И вот она пригласила меня и говорит: «Лен, давайте встретимся там и поучимся делать обувь. И посмотрим, как новые техники в работе будут опробованы вами». Вот, допустим, я делаю войлок с какими-то фактурами. Да? До речі, хотіла показати цю фактуру. Ну, насправді, неймовірні. Це ручна фактура. Це що, все отак от ниточками? Ви все це зашиваєте? Нет, чи як? Нет, это вообще, это вообще, ну, на войлок. Это удивительная штука. Получается, что вот для того, чтобы делать, ну, на войлочные шарфы, нужно иметь очень красивую ткань. И когда мы эту ткань привариваем к шерсти, у нас получается уже совсем другое полотно. То есть вот это был индийский отрез сари. Вот этого шелка натурального с красивенной вышивкой вот такой. И когда это все приваливаешь, получается, конечно, что-то неимоверное. А я дивлюсь, наскільки вона шикарно і багато виглядає, і просто не можу зрозуміти, як же так можна було це все зробити. Дуже, ну, гарне таке виходить складова оця чорне і червоне, такий глибокий колір, і насправді можна надіти його на якісь особливі випадки, тому що тут на кожного дня, мабуть, таке не поносиш. Ні, звісно. Ну, це піти куди-то на якусь зустріч, в ресторан или, может быть, в театр, и это будет очень уместно, и я вообще, мне его очень жалко отдавать. Я на него смотрю и понимаю, что я, скорее всего, в театр буду ходить вот с этой накидочкой, скорее всего, я, потому что я понимаю, что вот такие вот отрезы тканей, они настолько штучные, что их найти еще будет практически невозможно. Вот, поэтому вот каждый кусочек ткани, да, он берется и потом компонуется, допустим, в какой-то палантин, да, и я понимаю, что такого платка я уже не найду, да, та ні, і тому вони кожен будуть індивідуально все. Настільки вона гарна ця робота, і це, як знаєте, як художній виріб. Коли ти його робиш в одному єдиному екземплярі, і іншого такого самого вже не буде. Не повторити. Тому я вибираю собі якийсь фаворит із якоїсь колекції, завжди собі щось залишаю, тому що це дійсно неповторимо. Я не знаю, це ж дивіться, скільки тут варіацій і скільки тут всього вже зроблено, це викладено. Ви бачите, оці квіти, які тут є, вони викладені, викладені іншою тканиною. Это, просто да, неймовірно. Це один отрез шелка, це зовсім другой. Це, от видите, з такими бібочками какими-то, це вже більш плотний шелк. От этот шелк, он, вернее, отрез ткани, да, посмотрите, он вообще здесь сеточкой такой, он с дырочками, да.
И вот это вот волокна, и вот это все дает в компоновке какие-то свои невероятные такие... Да просто, я не знаю, можно разглядать один шарф, один палантин, можно разглядать как художню работу, как какую-то картину, я не знаю, вот она ніби писана тканиною. Вы уже дійшли до такого рівня, от, пані Олено, это очень интересно, дуже високий, конечно, вже у вас рівень, ви на такий піднялися щабель, що мені здається, що тут вже такі авторські у вас роботи виходять, які дуже важко вам і самі, мабуть, повторити. І, ні, це невозможно. Так, і да, повторити ще комусь, то вже взагалі. Ну, я хочу сказати от ще, що дуже цікаво на палантинах і на шарфах учиться новичкам, потому что когда мы делаем изделия в технике нуновойлок, вот с использованием шелка, то есть у нас шелк сглаживает все какие-то шероховатости в работе. И поэтому, если кто-то хочет научиться вот этому ремеслу валянию, я всех приглашаю на мастер-классы именно по шарфам и палантинам, потому что всегда получится идеальное изделие. Ну, я помогу. Да? Ну, це зрозуміло. Вот, якщо да, буде майстер поруч, то, звичайно, конечно, він підкаже. Бо там є дуже багато нюансів. Насправді, треба, конечно, правильно викласти цей войлок, щоб все це було рівнесенько. Да, ниточка і в ниточку. Положити красиві отрізи ткані, їх красиво скомпонувати. І в результаті обов'язково получиться ізділля. Я замітила таку тенденцію у нас. Зараз дуже багато людей хочуть в вихідні дні пойти і чому-то навчитися, щось створити своїми руками і провести своє час в атмосфері творчества. Це може бути якийсь мастер-клас по приготовленню там тортів, пирожних, да? Или там хинкали. Це дуже мастер-класи, добре, да, що люди можуть розвиватися, да, насправді. Потім є мастер-класи, куди ходять вчитися рисувати. І я з удовольствием ходила і робила картину за один день. І ми з моєю дочерью потім дарили друг другу ці картини. І от створення палантина – це теж такой глоток творчества, и здесь не страшно, что не получится. Потом приходят девушки, которые делают подарки своим любимым и своим, да, близким. Да? То есть можно прийти и сделать палантин на какой-то праздник своему мужу или своей подруге или маме. Да, да, можно взагалі зараз стільки можливостей, можна розвиватися як завгодно. І кожна людина, яка мріє здобути щось своє, да, і знайти в собі нові ковтки того, тієї творчості, вона може зробити все, що їй захочеться. Я от дивлюсь, тут знову є вишивка. Вишивка розумі, так. Да. Знову елемент вишивки, і ось тут дуже гарно, що мені ще подобається, що такі тонкі переходи, такі рюши з тоненької тканини. Да, совміщення вот этих фактур, оно всегда очень эффектно смотрится, очень красиво. И я вообще всегда с таким счастьем вижу вот людей, которые заканчивают мастер-класс, и у них получается какое-то свое изделие, с какими горящими, вдохновленными глазами они уходят. І я вважаю, що це взагалі просто здорово. Ну, це успіх, так, звичайно. Ну, а дивіться, ще що можна сказати ось з приводу цього виробу. З одного боку, тут є вишивка, і видно, що є вкраплення такої тонесенької тканини. А з іншого боку, коли ви будете його розгортати, ви бачите чорне полотно, чорний войлок, який просто був за основу. Так, да, звісно. І це теж дуже гарно виглядає, бо ви можете носити його там з одного боку і з іншого. Давайте зараз подивимось, у вас тут багато є різних варіацій, і тут же є різні техніки. Хочеться подивитись і показати різні варіації, що можна робити і як можна створювати з різних тканин різного окрасу ось такі чудові вироби. Рожевий, фіолетовий – це ті кольори, які зараз в тренді. Так. Да. Я вам хочу показать вот что. Каждая ткань, в зависимости от состава, она дает свою фактуру. Вот посмотрите, вот здесь более крупная такая рюшечка, да, видите, вот розовая. Да. Потому что здесь есть добавки каких-то синтетических волокон, да, то есть это вискоза может быть какая-то, может быть еще что-то. Натуральный шелк, он вваливается практически полностью. Посмотрите, на нем нет зерна. Немає. Но вот есть шелк, который, да, полностью, ага, вваливается, а есть натуральный шелк, который дает вот такую же тоже рюшечку. То есть маргеланский шелк есть, эксельсиор есть. Есть такое количество огромной ткани, которые все дают разную фактуру. И вот эта вот разнофактурность, да, она
она дает нам вот этот вот рисунок по полотну, который, даже если у нас будут ткани примерно одинакового цвета, но если они будут разные по составу, у нас обязательно на изделии будет разного вида фактура, з'явиться. И она будет очень интересно смотреться. Давайте еще подивимось, мне так подобається той яскравий. Подивіться, якась така бирюза, дуже гарний голубий. І є ще вкраплені синього і охри. Ну, просто неймовірний палантин. О, а ще дивіться, ще тут камінчики. Як ви так звалюєте це все? Це ж не пришито, нічого. Ні, тут немає. Ні, це не пришито. І от, смотрите, є, допустим, отрізи ткані, які ти береш і розумієш, що к ним вже додавати нічого не потрібно. Вот в качестве, вот как можно привести, вот этот пример, да, и вот этот отрез тоже, он был уже вот с этими блесточками, он с рисунком был, да, то есть его нужно было просто правильно скомпоновать с шерстью, да, чтобы она заиграла с ним, то есть выбрать шерсть. Это же можно примерять такую красу, так? Ну, можно я, на себе накинуть. Я просто, знаете, делаете. Вже дивлюсь, мне так подобається, що я просто хочеться накинути і показати вам, як це може виглядати. Я, правда, не знаю, як би ще можна було його приміряти, але мені здається, що такий колір, він буде пасувати усім. Просто неймовірно гарно це виглядає. Вони тонесенькі, м'якенькі, і такі, знаєте, як до тіла дуже гарно лежать, конечно, на тілі. Вони дуже приємні. Приємні на дотик, в них якось одночасно і тепло, і прохолодно. Я не знаю, це ефект, мабуть, натуральних тканин. Це ефект войлока, тому що він має вот це вот свойство зберігати температуру тіла. И он будет держать 36,6, независимо от того, в каком вообще вы находитесь, знаете, температурном поясе. То есть вам все равно будет в нем комфортно. Он будет вас или согревать, или охлаждать, в зависимости от того, где вы находитесь. А я ще дивлюсь, знаєте, я не можу зупинитися, я все розглядаю, як такі витвори мистецтва. Я стала така любительниця блестящого, я вам скажу. Воно я не знаю, це якісь тенденції такі, може бути. От у мене пройшла колекція була, де я робила жилети, шапки, вони ж теж були всі з пайетками. І це зараз настільки ефектно смотрится, як що гарно. Прямо... Ви подивіться, воно прям виблискує, воно переливається, і це ж треба викласти, щоб кожна ось ця дірочка, кожен кружечок, щоб він займав своє місце, щоб це все було рівно. Ну, от ви знаєте, я смотрю просто, що в основному зараз тенденція у нас к такому гардеробу, ну, ми його, скажімо так, упрощаємо, правильно? Ми вже не ходимо там кожен день на каблуках, на каких-то, не одягаємо такі бальні плаття, да, як, ну, от раніше ми одягалися по-другому, я вважаю. Зараз в основному у нас такий городський стиль, це або брюки, або юбка, ну, casual, так. Да, джинси, але палантин, он украсит в любом случае. То есть можно одеть майку, свитерок, да, там какие-то абсолютно обычные серенькие или там какие-то бежевые тон брюки. Но когда сверху одеваешь палантин, он сразу же включает весь образ. И в зависимости от того, что накинул на плечи, такое настроение у образа и будет. Поэтому вот сейчас... Это нарядный образ. Да. Это то, что додаст вам шику, да, и шарму. И в том есть и перевага таких тканин, и в том есть перевага ручной работы. И почему вот законодатели мод, те же итальянцы, да, у них куча шарфиков. Они все время идут, у них просто миллион шарфиков на все случаи жизни. Потому что можно не менять пиджак, не менять жакет, но одеть другой шарф, взять другую сумку, и ты уже будешь звучать совсем по-другому. Пані Олено, просто неймовірний настрій. Ви створили його своїми роботами, своєю присутністю. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Не все вдалося подивитися, на жаль, але я думаю, що ви ще прийдете до нас не один раз, і ми зможемо подивитися усі ваші вироби і насолодитися тією красою. Я бажаю вам успіху, бажаю, щоб всі ваші плани, мрії, все це здійснилося, і щоб ви справді, ви вже є митець, такий митець великого рівня, високого. І хочеться, щоб ви ще мали більше натхнення, щоб вам кожного разу хотілося створювати щось нове і дуже гарне. Тому з задоволенням чекаємо вас у нашій студії, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.